Понеділок, 29 квітня. В ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Недитячі розбірки у Дніпрі. 14-річна дівчинка вистрілила у 17-річну знайому. Що з пораненою та звідки у дитини рушниця? З місця шокуючого інциденту репортаж 11 каналу. Холоднокровне вбивство українських військових, які проходили реабілітацію. Приголомшлива новина з Німеччини. Що відомо про мотиви вбивці та чому кількість подібних інцидентів за кордоном зростає? Вампіри – справжній нічний жах окупантів. Як дрони-бомбери вщент випалюють бліндажі росіян та атакують їх з повітря мінами? Фронтовий репортаж Владислава Авдієнка. Резиденція губернаторів, французьке консульство та навіть дитсадок. В якому стані зараз унікальний 200-річний особняк Струкових? І чому його внесли до реєстру об'єктів культурної спадщини? Дочекайтесь! На 17-ту в області з тривогами, але на більшості території без надзвичайних ситуацій. Водночас на Нікопольщині від ранку лунає сигнал про загрозу обстрілу та атак з дронів. Тривожними були і вихідні у прибережних громадах. Наслідок артударів в Нікополі пошкоджені гімназія та лінії електропередач. Крім того, ворожі снаряди побили понад десяток приватних будинків та дві п'ятиповерхівки. Окупанти вдарили ракетою по Запоріжжю. Ще майже 350 ударів ворог наніс з авіації по населених пунктах області. Цілив також з безпілотників та артилерії. А в Миколаєві загарбники знову атакували історичний центр. Вдарили по готелю, який щойно відбудували. На Донеччині ворожі ракети влучили у середмістя Добропілля. Там пошкоджені приватні будинки. Ворог продовжує тиснути і по всій лінії фронту. Найтяжча ситуація на Покровському та Курахівському напрямках. Сили оборони відійшли на захід від Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки на Донеччині, заявив головком Олександр Сирський. Це зробили, аби зберегти здоров'я та життя наших воїнів. Загалом минулої доби ЗСУ ліквідували понад 1300 загарбників. Зокрема, з'явилось відео влучання по скупченню особового складу окупантів на Донеччині та у Запорізькій області. Вони вщент випалюють бліндажі окупантів, атакують протитанковими мінами з повітря, і все це під покровом темряви. Дрони-бомбери, вампіри – справжній нічний жах загарбників. Величезні шестипропелерні коптери показали нашому Владиславу Авдієнку бійці 108-ї бригади ТРО та розповіли ексклюзивні подробиці їх застосування. Повна пітьма. Аж раптом шум пропелерів і вогняна хмара. Так виглядають останні секунди життя загарбників, яких вполював український вампір. Він заледве вміщується в пікап, навіть у складеному вигляді. Бійці 108-ї окремої бригади ТРО показують гігантський коптер з 6 гвинтами. Знайомтесь. Українська розробка, якою можемо пишатись – дрон-бомбер-вампір. 30 кілограмів ваги, його заледве піднімеш самотужки. Але при цьому технічні характеристики апарату вражають. Максимальна швидкість – до 90 км на годину, висота польоту – майже півкілометра. Одним словом, міць. Дрон залишається керованим навіть при втраті одного гвинта. Головна перевага – вантажопідйомність 15 кілограмів. Робить його багатофункціональним. Може доставляти воду, може доставляти БК на позиції, може скидувати вибухівку. Неповноцінно, але проводити якусь навіть розвідку при поверненні на свої позиції. Та найчастіше воїни реалізують його смертоносний потенціал. Ось вампіра споряджають мінометними снарядами. Працюють у парі – пілот та штурман. Обираємо по погодних умовах на кращі маршрут, як ми будемо летіти, обираємо висоти, вносимо наше завдання у планшет.
Бійці кажуть, у порівнянні з меншими коптерами «Вампір» зручніший в керуванні. Більш стабільніший, коли вітер, його так не носить. Але із плюсів виходять мінуси. Великий дрон простіше збити. Та ще й шум пропелерів. Через ці особливості вампіри працюють виключно вночі. Втім, ворога добре видно в тепловізор. Дрон може нести 4 малих скиди або ж один великий – 10 кілограмів чистої вибухівки. Такі з легкістю розносять бліндажі. Воїни кажуть, одним із перших вигадали бомбити росіян танковими мінами із таймером-підривником. Згадують місію, за яку отримали високі нагороди – золоті хрести від головкома ЗСУ. Важкі умови були, це була зима, це було і мінус 20 було, і снігопад. Були, штурмували наші війська, і ми допомагали їм пробиватися вперед. Ті позиції, які були зайняті окупаційними військами, подавляли або взагалі знищували, і хлопці могли зайти туди вже набагато спокійніше. Окупантів тіпає лише від однієї згадки про вампірів, яких вони називають «бабою Ягою». Ворог боїться підганяти техніку в радіус ураження. Отож, аби вполювати здобич, кожен виліт ретельно планують. Готуємося до того, як ми летимо, вивчаємо фото, нам дуже допомагає розвідка, розвідка нам скидає фото, координати. І летимо, вже маємо уявлення, де це буде, як воно буде. А навички скидів відточують на тренуваннях. Зараз виконуємо скиди. Серед пілотів багато хлопців, які до великої війни не мали військового досвіду. 26-річний воїн з позивним «Котяра» з Дніпропетровщини. Згадує, колись дрони для нього були просто хобі. У 2020 році у мене був досвід праці з «Мавіком», «Мавік Міні». І якось на ньому політав чисто для себе. Знімавшись, подобалося, але у цьому не було практичності. Але півроку тому хлопець підписав контракт і опанував професію пілота-бомбера. Мотивувало те, що якби зараз такий час, що можна знайти себе і бути корисним для суспільства в першу чергу. Мене все влаштовує, у нас дуже відповідальні командири, у нас командування доволі грамотне. Військові кажуть, до 80% цілей на фронті нині вражаються саме дронами. Втім, ворог вчиться на помилках та за пекло намагається протистояти. Зараз все більше і більше протидії РЕБа є. Тут потрібно розвиватися. Кожен місяць щось нове, змінювати частоти, змінювати там якісь принципи там зв'язку, ще щось. Бажаємо нашим захисникам ще більше влучних скидів та скорішої перемоги. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу. Лікарі Дніпра просять людей здати кров в першу чергу для поранених бійців. Тільки за час повномасштабного вторгнення в медзакладі перелили майже 16 тонн крові. Щодня фахівці проводять десятки операцій. В донорах потреба регулярна. Кожна краплинка крові донора – це врятоване життя сина, матері, дружини, батька. Тому ми закликаємо всіх допомагати. Чотирнадцятирічна дівчинка з рушниці вистрілила у 17-річну знайому. Не дитячі розбірки у Дніпрі. В одному зі спальних районів підлітки влаштували так звану стрілку. Раптом з'ясовування стосунків переросло в стрілянину. Без жертв обійшлось лише дивом, адже зброя виявилась пневматичною. Що з пораненою і звідки дитина взяла рушницю? З місця шокуючого інциденту репортаж Анастасії Вільхової. Гучна стрілянина на житловому масиві Ломівській. І це не кримінальні розбірки. Так з'ясовували стосунки підлітки, дівчата. Попередньо відомо, на цьому місці зустрілись дві конфліктуючі компанії. Зав'язалась бійка. Як раптом вона переросла у стрілянину. Усе важко повірити, але вогонь по опонентах відкрила 14-річна дівчинка. З попередньою інформацією сталася конфліктна ситуація між неповнолітніми дівчатами, під час якої 14-річна дівчина здійснила декілька пострілів із предмету, схожого на пістолет. Просто зі страйкбольної рушниці дівчинка гатила по людях. Вистрілила аж 8 разів. Під приціл потрапила і 17-річна дівчина. Вона отримала 3 поранення у спину та шию. Нині лікується вдома. А от у кафе, біля якого все сталося, кажуть, нічого не чули. Нічого ми не чули, у нас була музика в цей час, то в шоці були, коли узнали про це. Це субота, і ажіотаж був великий, людей багато.
Поліції вже відкрили кримінальне провадження. 14-річній зловмисниці може загрожувати до 7 років за ґратами. Вона вже досягла віку кримінальної відповідальності. А де взяла зброю, нині з'ясовують слідчі. Анастасія Вільхова, Євген Дрос, новини 11 каналу. А ці підлітки дивом вижили у страшній ДТП. Перегони на підпитку та ще й в комендантську годину. Автотрощі у Павлограді з дітьми у салоні. На шаленій швидкості Ауді злетіла з дороги просто в поле. Аварія сталася близько першої ночі. 7 людей, у тому числі і водій, постраждали. Відомо, кермувальник повнолітній, утім, був на підпитку. Алкотестер показав 0,7 проміли. Інформацію підтвердили нам в поліції. Кримінальне провадження відкрите, водія затримано. Як вони? Вона фоткає його. Там посидка. Суцик. Металеві ворота завалились просто на дитину під час обласного чемпіонату з футболу. Нещасний випадок у Дніпрі. Попередньо у хлопця забої верхнього відділу грудної клітини та гематоми. Офіційно відомо, життю дитини нічого не загрожує, а батьки відмовились звертатись із заявою до поліції. І до шокуючих новин за кордону. Холоднокровне вбивство українських військових в Німеччині. Двоє бійців, які проходили реабілітацію, загинули від ножових поранень у самому центрі міста Мурнау. За попередніми даними, нападник – росіянин. Що відомо про мотиви вбивці та чому кількість подібних інцидентів за кордоном зростає? Наш кореспондент Владислав Авдієнко зв'язався з українськими біженцями та з'ясував подробиці. Холоднокровно вбили українських військових. Трагедія сталася вихідними у місті Мурнау, Баварія. Тіла двох чоловіків 23 та 36 років з ножовими пораненнями виявили просто біля торговельного центру. Один загинув на місці, іншого реанімобілем доправили до лікарні, але врятувати також не змогли. У МЗС вже підтвердили, загиблі двоє українців. Воїни, які проходили в Німеччині реабілітацію і через поранення не змогли себе захистити від нападу. У вбивстві місцева поліція підозрює 57-річного росіянина. Його вже арештували та взяли під варту. ЗМІ пишуть, нападник був місцевим зет-патріотом. Він відкрито підтримував російську агресію і демонстративно носив нашивки із зет-символікою. Хлопці мали серйозні поранення кінцівок і не могли повноцінно захищатися. Що могло спровокувати жорстоку розправу? Мотиви злочину поліція поки не коментує. Але одне місцеве медіа з посиланням на неназваних свідків заявило, перед вбивством підозрюваний росіянин та жертви начебто випивали разом. Мовляв, вбивство не пов'язане з війною. Втім, цю інформацію спростовують інші ресурси. Українці у Мурнау, з якими ми спілкувалися і які бачили жертв буквально за кілька годин до вбивства, стверджують, що знали цих хлопців і ніколи не бачили їх п'яними. Зет-відморозок неодноразово провокував інших українських біженців та навіть погрожував їм фізичною розправою саме через свої переконання. Чи могло вбивство українських військових бути актом залякування за замовленням російських спецслужб? Ми поспілкувалися із політологом. І експерт у цю версію майже не вірить. Мовляв, бійці не були пріоритетними цілями. Натомість схиляється до побутового конфлікту. Це може бути, тому що зрозуміло, що серед сотень тисяч мігрантів з Росії певний відсоток можуть бути зет-патріотами і підтримувати політику Путіна. Але знову таки, це не означає, що він буде вбивати через цю причину. А навіть якщо він вбив через цю причину, це не означає, що він кимось завербований. Знову таки, це все одно побутовий конфлікт. Натомість українка Ярослава, яка нині проживає у Франції, припускає, напад стався саме через міжнаціональний конфлікт. Адже сама нещодавно стала жертвою цькувань росіян. У Відні вони облаяли дівчину, а її хлопця побили. Почула там позаду себе, що о, українка, героєм стала, і це от все. Ну, каже, не хочеш говорити по-русски, будемо говорити з твоїм чуваком. Дивлячись мені в очі, починає бити мого хлопця. Ну як бити? Він його один раз, вибачте, вдарив так, що він впав, вдарився головою, і все закінчилося МРТ в лікарні на 2 дні. Це вже не перший кривавий напад на українців. У Німеччині з початку року, в лютому, від ножових поранень загинули 17- та 18-річні українські баскетболісти. Тоді ймовірними нападниками були підлітки німецько-турецького та німецько-грецького походження. А от в березні на дні водойми знайшли тіла українки Марини та її матері Маргарити. За версією слідства, жінок вбило російсько-німецьке подружжя, аби викрасти в них немовля. Експерти запевняють, така концентрація нападів на українців у Німеччині – це скоріше статистичний збіг, а не тенденція.
Українців зараз в Німеччині живе більше, ніж будь-коли в історії. В Німеччину прямує дуже велика кількість мігрантів з країн Близького Сходу, Північної Африки. Ми знаємо, що ці люди дуже часто задіяні в діяльності різних радикальних злочинних груп. Їм все одно на кого нападати серед скажімо так, європейців. Напали на німця, напали на українця. Але оскільки українців побільшало, то відповідно і жертв злочинів серед них побільшало. Та навіть поодинокі інциденти можуть призвести до зміни міграційної політики в Німеччині, каже політолог. Зокрема, до представників деяких країн можуть посилити вимоги при в'їзді. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу. Був це побутовий конфлікт, чи все ж міжнаціональний? Чи стикалися ви з агресією росіян за кордоном? Чекаємо на ваші думки в коментарях до цього випуску у Ютубі. Ставте вподобайки і підписуйтесь на 11 канал. А ми продовжуємо випуск. Резиденція губернаторів, духовна семінарія, французьке консульство та навіть дитсадок – це понад 200-річна історія унікальної садиби родини Струкових у Дніпрі. Вона настільки відрізнялась від інших дворянських будинків 19 століття, що практично одразу її почали називати палацом. В якому стані зараз особняк і чому його разом ще з трьома спорудами внесли до реєстру об'єктів культурної спадщини нашого міста? 11 канал запускає цикл сюжетів «Історичний Дніпро». Далі репортаж Анастасії Шуляк. Маєток родини Струкових розташований у самісінькому центрі Дніпра на вулиці Володимира Варнацького, 33. Протягом багатьох років цей об'єкт був резиденцією катернославських губернаторів. Наразі ця будівля у стилі класицизм зберігає атмосферу минулої епохи. Наразі особняк внесли до реєстру об'єктів культурної спадщини. Місце, де він розташований, було значущим для еліти Катернослава. Викуповувати ділянки стали через сусідство з палацом Потьомкіна. Саме тоді Струков і собі будує там дворянське гніздо. Він вирішив побудувати свій особняк як маленьку таку копію Потьомкінського палацу. Приваблювала місцевість ще й річкою по сусідству. На тодішній вулиці Новодворянській стояли будинки, садиби яких вели прямо до Дніпра. Ви фактично не знайдете упоминання про те, що по лівому боку десь були садиби. Чому саме тут вони викупали? Тому що тут йде спуск донизу і к Дніпру. У будинку Струкові прожили недовго. Згодом будівля пустувала, потім в особняку з'явилася духовна семінарія. Деякий час цю будівлю здавали в оренду під будинок губернатора. Вже після революції 1917 року тут чого тільки не було. Тут були якісь організації, тут були і комунальні квартири. Тобто от змінювалися такі власники. У будівлі свого часу зупинявся і Григорій Петровський, на честь якого колись називалося наше місто. Останні роки будівлю використовували як дитячий садочок. Які потім вже звідти перенесли, тому що там стан будівлі був не дуже задовільний. Там тік дах, там пліснява, грибок. Аби не дати будівлі остаточно зруйнуватися, її внесли до реєстру об'єктів культурної спадщини. Відтепер маєток охороняється законом. Власник, а це юридична особа, має слідкувати за належним станом будинку. З ним буде укладено охоронний договір. В охоронному договорі мають бути прописані заходи, які має власник вжити, щоб привести об'єкт до належного стану. Вони можуть ще відмовитись укладати охоронний договір. Вони можуть подати в суд, щоб скасувати об'єкта статус. Будівлю власник може використовувати у своїх цілях. Головне – не пошкодити та зберегти історичний об'єкт. Якщо буде питання забудови на цьому місці, ні. Поки не буде врахований інтерес об'єкта культурної спадщини, ніякої забудови не буде. Про інші міські об'єкти, які набули статусу культурної спадщини, розкажемо у наступних випусках новин протягом тижня. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Віва найрозумніші 2024. У Кам'янському пройшла церемонія нагородження юних науковців. Вона стала рекордною за кількістю учасників. Які теми досліджувала талановита молодь та що кажуть їхні наставники? Дивіться наступний матеріал.
107 учнів Кам'янського стали переможцями цьогорічної церемонії «Віва найрозумніший» у номінаціях «Золотий», «Срібний» та «Бронзовий промінь науки». Хочу подякувати нашим учням за такі вагомі результати, за ваш наполегливий труд. Подякувати вашим батькам, які вас підтримують на цьому шляху, і побажати вам нових перемог. Лауреати – це переможці інтелектуальних змагань, призери конкурсу захисту науково-дослідницьких учнівських робіт Малої академії наук та предметних олімпіад різних рівнів. Конкурс Малої академії наук, конкурс захисту робіт ще є, буде всеукраїнський етап. Він буде у травні місяці, тому сьогодні ми благословляємо семеро наших учасників на вдалий виступ на всеукраїнському етапі. Я зайняла друге місце на області з конкурсу МАНУ, це Мала академія наук, у секції фольклористика, тобто усна народна творчість періоду Голодомору. І на мою думку, і на думку мого наукового керівника, саме ось така тема, усна народна творчість, вона б дала повну змогу зрозуміти усю проблему і усю суть, скажімо так, цієї трагедії, цієї катастрофи. Разом з учнями вітали їхніх педагогів. У номінації «Педагогічний тріумф» нагородили 21 вчителя, що підготували юних науковців. Для керівників, можливо, це рутинна робота, як то кажуть, а для дітей це дуже великий позитивний підхід стосовно подальшого напрацювання, стосовно подальшого розвитку своєї тематики. Це дуже великий стимул для участі, для виконання такої наукової роботи. Рекордсменом ювілейного «Віва» за кількістю переможців став ліцей імені Анатолія Легуна. Заклад підготував 45 юних науковців. Дуже рада, що у нас багато дуже класної молоді, яка не тільки творчо розвивається, а ще й дуже науково-технічно. Досягнення учасників – свідчення того, що Україна має невичерпний потенціал. І саме така молодь стане рушівною силою майбутньої відбудові та розвитку нашої держави. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. Дніпрянка Анастасія Коженкова виборола срібло на чемпіонаті Європи з академічного веслування. Змагання проходили в Угорщині 4 дні. Четвірку українок обійшли лише спортсменки з Великої Британії. Попереду учасниць з України заключна олімпійська регата, що пройде у травні. Там вони боротимуться за путівку на ігри у Парижі. Тож, тримаємо кулачки за наших веслувальниць. І на сам кінець про погоду. У вівторок в день у Дніпрі синоптики прогнозують 21 градус тепла, вночі плюс 11. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.